Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв голодоморів одночасно у всіх куточках України. Долучилися і Закарпаття. Перед монументом «Свіча пам'яті» на набережній Незалежності в Ужгороді відбулися меморіальні заходи. Почав концерт реквієм у виконанні Закарпатського народного хору. Учасники заходу поклали колоски пшениці до підніжжя монумента та запалили свічки. Так закарпатці віддали шану мільйонам українцям, що загинули голодною смертю. Духовенство краю відслужило екуменічну молитву. Цьогоріч 90-та річниця Голодомору 1932-33 років. Проте варто пам'ятати і голод 1921-23 років та голодні 1946-47 роки. Голодомор 1932-33 років – це, напевне, одна з найстрашніших трагедій в історії нашої країни. Напевне, можна зрівняти ще з втратами у Великій Вітчизняній війні, бо в Другій світовій війні. На сьогодні це фактично 100-та річниця, сьогодні у нас поминальні заходи. Тут, де ми декілька років тому відкрили пам'ятник жертвам Голодомору, ми повинні про це пам'ятати, повинні бажати нашим українцям, щоб ми ніколи не знали голоду, щоб у нас завжди був на столі хліб і до хліба, щоб ніколи не бачили голодних дитячих очей. І ми бачимо сьогодні, агресор російський застосовує нові методи боротьби з нашою країною. Тоді був Голодомор, зараз бачимо енергетичний голод, там завдячуючи збройним силам нашої країни, нашим бійцям, ми відстоюємо нашу незалежність і ми переможемо. І зараз вкотре ворог намагається знищити українську націю. Проте народ, який пам'ятає і шанує свою історію, непереможний і незламний. Сьогодні згадуємо жертви Голодомору. Це знищення української нації, десятки мільйонів замучених голодом людей, практично в тих регіонах, де сьогодні відбувається війна. Ми бачимо, що тоді комуністи сьогодні робили велику біду, страшну біду з українцями. Сьогодні російська армія воює на ті ж самі території, в тих же самих місцях, де знищували українців в 32-33 роки. Сьогодні вбивають знову мирне населення, гинуть військові. І колись повинна бути цьому кінець покладена крапка. Насправді, ми сьогодні, українці, показали всьому світу, що ми гідні бути нацією, яка має свободу, волю, яка має свою державу. І важливо це, щоб ці дні саме пам'ятали, що конфлікт не почався не в 14-му році, він не почався не 276 днів тому, він почався іще тоді, коли українців знищували масштабно голодом. І це був і початок знищення української держави. Долучилися до заходу не тільки керівники краю та громади, духовенство, а й представники дипломатичних установ, військові, правоохоронні та силові структури, громадськість. А ввечері у всіх домівках закарпатців горіла цього дня свічка пам'яті жертвам усіх голодоморів.